Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Відомий тернопільський волонтер Хума випустив нове відеозвернення до української влади. Не будемо багатослівні, слухайте самі відео в оригіналі. Я так чекав на той саміт миру, так слідкував за цим. Було одно цікаво. Чи візьме Єрмак з собою Володю Зеленського, чи ні? Взяв. Взяв Володю, бачу фотографії, був Володя Зеленський. Взяв Єрмак його з собою. Раніше Хома вже звертався до президента через закриття тернопільського протезного. Ось що він тоді казав: «Володимир Олександрович Зеленський, я вас більше не поважаю, зараз поясню чому». Після того, як ви перестали поважати нас і закрили тернопільський протезний, все-таки закрили державний. В мене до вас закінчилася повага, я до вас записував відео, мене люди просили, щоб не закривати, адже війна, скільки воїнів, бійців втратили кінцівка, не кожному дано потрапити за кордони, поставити там дорогий протез. Власник протезного тернопільського, навіть не власник, а директора, відкрив свій протезний бізнес, тому очевидно, що державний конкурент йому не потрібен. Я вам навіть допоміг, бо то в тому відео жінка казала, що писала листа до пана президента в адміністрацію, аби не закривати тернопільський протезний. І я подзвонив до Жені Кошового, до вашого кращого друга, і сказав: дивіться, бо на відео жінка говорить, що листа написала щодо заводу, але ніякої відповіді і реакції немає. І тернопільський протезний закривають. Кошовий казав, що поможемо, порішаємо, дав сигнал юбкам з тернопільської «Слуги народу» до тим гевкам, і до того часу, як телебачення приїхало і почали щось робити, вже був папір, що ви дасте відповідь обов'язково і не буде закритий тернопільський протезний. Ви не дали відповідь, людей порозганяли, тому я вас більше не поважаю. Якщо ви не поважаєте ЗСУ бійців, які подають свої кінцівки, своє життя і свою волю, ви їх зараз зробили полоненими. Вдома в Україні вони воюють за Україну і вони полонені по ваших законах. І я не боюся вас, ні вас, нікого абсолютно цієї влади. Людина, яка не боїться смерті, є неможливо налякати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!